Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Судове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Міфіодова, яких звинувачують у сепаратизмі, вдруге перенесли. На проспекті Богоявленському у житловому будинку сталася пожежа. Учні Миколаївської школи харчуватимуться за системою шведського столу. Сьогодні на судове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились прокурор та один з підсудних. Засідання вдруге перенесли. Обвинувачуваний Сергій Долженков запізнився на судове засідання. Чим на півгодини запізнилися у судове засідання? В связи со сложной дорожно-транспортной ситуацией. Останнє, по-перше, останнє попередження робить вам суд бути признано як неявку вашого судового засідання. Зрозуміло? Да, завчасно призначений час. Вам відомо сьогодні було, коли було призначено? Так, да, на 10:30. О 10 годин 30 хвилин ви повинні бути в центральній суді. Да. Зрозуміло? Покажіть, будь ласка. Суддя Катерина Лагода зачитала клопотання. Судове засідання призначено на 10 годину 30 хвилин 2 вересня 2019 року. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні прошу відкласти його на іншу дату. Підпис. Суд заслухав сторону захисту. Я прошу суд отреагувати на ніяку, вже вторую, фактично ніяку прокурора. Є група прокурорів. Он не один выступил. У нас второе судебное заседание фактически сводится за его нету. Поэтому я прошу суд уведомить Генеральную прокуратуру о том, что мы в ближайшем образом исполняем свои полномочия прокурора. Суддя Катерина Лагода зачитала рішення. У зв'язку з вимогом Кримінального процесуального кодексу України суд позбавлено можливості проводити судове засідання у зв'язку з заявою прокурора та обвинуваченого Міфьодова та його захисника Рибіна. Разом із тим суд вважає за необхідним на теперішній час направити лист прокурору Одеської області щодо забезпечення участі у судовому засіданні для підтримання державного обвинувачення прокурора, який має повноваження у вказаному кримінальному провадженні. Оскільки вказані судові засідання, які призначалися до середини вересня, були зазначені і узгоджені разом із стороною обвинувачення. У зв'язку з цим сьогодні суд оголошує перерву у зв'язку з неявкою прокурора судового засідання до визначеної дати 5 вересня 2019 року до 11 години. Підсудний Сергій Долженков говорить, незадоволений неявкою прокурора. Просили суд обратитися до генпрокурора. Просили суд звернутися до генпрокурора, але вона задовольнила частково та звернеться до обласної прокуратури для реагування. Ми звернулись за коментарем до прес-секретарки прокуратури Одеської області Інни Верби. Вона повідомила, ситуацію не коментуватимуть. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні близько 11-ї години дня на проспекті Богоявленському, 20, сталася пожежа. Анна Данилейко знаходилася у будинку, коли почула звук пожежної сирени. Я просипаюсь. Я прокидаюсь. Сирени. Приїздять пожежні машини. Ми виходимо на вулицю і розуміємо, що у нас пожежа в будинку. Вимкнули електропостачання. Ну, аварійна операція повністю відбулась. Як бачимо, успішно. Погасили доволі швидко, десь приблизно протягом півгодини. Ну, як швидка реакція, я взяла телефон, документи і вийшла на вулицю. Рятувальники прибули на місце за 4 хвилини після виклику. На місце було відправлено 3 відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що на горищі сталося замикання електрощитової з подальшим розповсюдженням. Площа пожежі склала 5 метрів квадратних, було задіяно 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Площа пожежі ліквідована на площі 5 метрів квадратних. З будинку евакуювали 2 мешканців. На час гасіння знеструмили електромережу. Об 11:40 пожежу ліквідували. Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Козацькі розваги, майстер-класи та відкритий урок хімії в загальноосвітній школі номер 6 відзначили початок навчального року у новому форматі. Навколо будівлі школи облаштували декілька інтерактивних локацій. Я у второму класі вже учусь. Я вже навчаюся у другому класі. І ми робили зараз віночок, який будемо пускати на воду і загадувати бажання. Ну, щоб в тата вже були канікули, і ми поїхали на море.
З іншого боку шкільного двору дітям розповідають про козацькі традиції та демонструють, як треба, і дають повправлятися з умовною шаблею та клинком. У нас от козацькі розваги нас запросили попрацювати з діточками, тому що ми розуміємо, що якщо ми будемо передавати дітям традиції, а ми робимо це в ігровій формі, там набагато легше це все, щоб у них залишилося. Тому що коли діти граються, вони набагато легше приймають ту інформацію. А ми під час саме таких ігор передаємо дуже багато. По-перше, традиції, що таке коло козацьке, що таке повага. Давай по голові пою, не соромся. Давай, наклепай його. Ми гралися в козацькі розваги, ми стрибали, ми билися, ми тренувалися. Корисно це для спорту, щоб він тренувався, і ще для боротьби. Це добре. Після козацьких розваг на школярів очікувала смуга туриста. Локація «Туристична смуга перешкод» – це елементи гімнастики, акробатики, силової фізичної підготовки, де діти згадують те, як вони літом бігали, лазили. Ми їх налаштовуємо на новий навчальний рік, на те, що їм прийдеться протягом року долати різні перешкоди, командна робота, де вони підтримують один одного. Ну, цікаві такі елементи, де вони вже налаштовуються на цілу працю фізичну таку ось. Дуже сильно сподобалось це, тому що у минулі начальні роки цього не було, а у цей навчальний рік це було дуже весело. Також школярам показали демонстраційні хімічні досліди. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Шведський стіл замінить традиційну роздаткову систему харчування у новому навчальному році у Миколаївській академії дитячої творчості. Це експериментальний проєкт. На Миколаївщині це перша школа, яка харчуватиметься по-новому. На шкільній кухні 8 кухарів. Наталя Кармалова працює тут шеф-кухаркою 12 років, має 30-річний стаж. У школі вперше працюватиме за новою системою, каже, меню поки розробляють. Зараз обговорюємо два перші. Зараз обговорюємо, які дві перші страви готувати. Дві каші там, пюре, печення. І, припустимо, будуть у нас котлетки морквяні, оладки морквяні, запіканки всілякі, сирники. Що дітям подобається, те і будемо готувати. Будемо робити опитування для дітей та батьків. Як вони скажуть, будемо намагатися робити вже по-новому. Як затвердять меню, будемо намагатися все краще робити. В Академії дитячої творчості навчається 1144 учні. За системою шведського столу харчуватиметься середня та старша школи. Порції викладатимуть на прилавок, звідки діти самостійно обиратимуть, чим пообідати. 16-річному Денису Захарову така перспектива до вподоби. Я можу сам вибрати те, що я хочу їсти. Тобто підійти до стенду та вибрати саме те, що хочу. Компот, борщ, суп з горохом. Протягом року в школі готувалися до впровадження проєкту. Вивчали технології та методики. Приймали досвід шкіл Києва, Запоріжжя та Львова. Придбали необхідне обладнання. Це італіянське обладнання, яке має такий підігрів. Тому їжа буде постійно тепла і дитина має мати теплу тарілочку, тому що воно обладнане сучасними мерамідами італіянського виробництва. На реалізацію проєкту з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Батьківський комітет доклав ще 200. Олена Токаренко, мама 11-класниці, ідею шведського столу підтримує. Меню дитина вдома теж намагається собі складати. І дивлячись сьогодні те, що є у нас тут, то я ось бачу, що є овочі свіжі. Це можна салати придбати тут, потім йдуть в гарнір, іде до другого в меню. Те, що саме ось овочі, фрукти, те, що дітям найбільше корисно. Попередня вартість комплексного меню становитиме 10-15 гривень. Але що можна зробити на 12-15 гривень? Звичайно, будемо. Сьогодні ви бачили, що пюрешка, м'ясо, салатик, так надалі. Але може коштувати те, що дитина обере. Ми будемо робити 2-3 види каші. Це буде гречневе, пшенична, або пюрешка, або
булгур, ну, така каша, ну і, звичайно, м'ясо. І за бажання батьків, коли ми проведемо тестування і анкетування батьків, ми побачимо, яка дитина може щось їсти, щось не може. Тому будемо пристосовуватись до кожної паралелі. Уляна Юрах навчається у 9 класі. Дівчинка полюбляє солодке. Хоче, щоб у нове меню додали більше десертів. Тут були просто булочки, а якихось цікавих десертів не було. Є хоч якихось тістечок з дуже смачним кремом. Щось таке смачненьке. Щось крім булочок. Протягом вересня шкільне керівництво складатиме меню для нової системи харчування з урахуванням побажань учнів та батьків. І жовтня в їдальні запрацює система шведського столу, а поки школярі харчуватимуться за старою системою. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. У новому міжнародному статусі розпочали навчальний рік учні першої української гімназії. Тепер вони члени європейської спільноти і Twinning School. Коли я була ще ученицею 8 класу, я виготовляла ось ці дві долоньки. І зараз навіть я можу побачити, що моя долоня трішки збільшилась. 11-класниця Анастасія Радутна брала участь у першому гімназійному проєкті в рамках програми «Itwinning Plus». Робота була зроблена, і це дуже приємно, коли ти бачиш, що наша робота лягла в основу цієї перемоги. Зараз це символ нашої роботи, тому що долоньки, які просто тримають весь світ у своїх руках. Що ми тільки не робили? Це було дійсно дуже цікаво, тому що ми брали участь у різній роботі. Ми могли виготовляти долоньки, ми могли обмінюватися традиційними рецептами різних страв, ми могли листуватися. Це було дуже цікаво, тому що це була дійсно дуже різна для нас робота. Тому не можна сказати, що ми робили тільки щось одне. Це було надзвичайно цікаво, весело та корисно для кожного. Проєкт з дитячими долоньками – один із 15 реалізованих вчителями та учнями першої української гімназії разом з європейськими колегами у рамках програми «Itwinning». За свою активність гімназія отримала статус «Itwinning School». У нас більше ніж дві групи дітей займалися «Itwinning-ом». Це теж вимога була для того, щоб отримати «Itwinning School». Крім того, це ж інтернет-ресурс. На всіх рівнях школи ми повинні були використовувати цей ресурс. Безумовно, інтернет-безпеку. Дуже вибагливі були питання щодо інтернет-безпеки. Ми все це витримали. Крім того, різносторонні проекти також вимога була, щоб наші вчителі, їх повинно було, по-перше, бути більше двох. У нас так воно і є, біля 5 вчителів займаються саме цією програмою. Відтепер гімназистам доступно більше проєктів. Вчителі та випускники на першому уроці пояснюють п'ятикласникам про основи використання системи «Itwinning». Що дає «Itwinning Plus» вчителеві? Це співпрацю з вчителями інших країн європейських. Ми живемо в різних суспільствах, але проблеми викладання, проблеми навчання, вони є однаковими як для вчителів України, так і для вчителів Європи. Так само і у дітей такі самі проблеми українських школярів і школярів європейських країн. Тому діти обмінюються своїми думками, діляться своїм досвідом. Цей проєкт дозволив мені подолати мої мовні бар'єри. І у кінці цього проєкту, який тривав аж цілий рік, я вже могла вільно користуватися англійською мовою, вже я не соромилася своєї вимови. У найближчих планах гімназистів спільний проєкт про утилізацію сміття та низка тем на межі різних дисциплін. Ми також будемо працювати в цьому напрямку, залучати дітей різних класів, починаючи з 5 і закінчуючи 11 класом. І будуть залучені не лише вчителі англійської мови, а вчителі і других мов – німецької, французької мов – будуть виконувати різноманітні завдання. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, влітку цього року перша українська гімназія імені Миколи Аркаса отримала європейську відзнаку «Itwinning School». Це єдиний навчальний заклад із таким статусом у Миколаївській області. «Itwinning» – це навчальна програма Європейської комісії, започаткована у 2005 році з метою розвитку співпраці європейських шкіл. Вчителі та учні, зареєстровані в мережі «Itwinning», отримують можливість реалізації спільних проєктів з іншими європейськими школами.
школами. Ключовою складовою навчання є використання інформаційно-комунікаційних технологій. До програми долучилося 44 країни. Сьогодні у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація проєкту «Культурний розвиток громад». Проєкт розроблено спільно Асоціацією сільських селищних рад та об'єднаних громад України з Сумським обласним науковим методичним центром культури та мистецтв. Фінансується проєкт Українським культурним фондом. На презентацію прийшло 28 людей. Ще семеро спостерігали за нею в режимі онлайн. Для чого цей проект? Для того, щоб навчити громади, які є членами асоціації, які не є членами асоціації, всі бажаючі, всі зацікавлені, навчити правильно виробляти ідеї, правильно їх формувати і правильно оформлювати проекти, які матимуть змогу бути конкурентоздатними та вигравати фінансування від Українського культурного фонду. Світлана Уварова – фахівець з розвитку громади відділу освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради Вітовського району Миколаївської області. Жінка говорить, ідеї, щоб розвивати свою місцевість, є. У нашій громаді є село Пересадівка, на територію якого збереглися речі і місця, які дійшли до нас з давніх часів. І ми хочемо їх зробити сучасними, на цьому розвивати туристичний і історичний напрямок і заробляти гроші для нашої громади. Сергій Дубський приїхав до Миколаєва із села Прилиманське Овідіопольського району Одеської області. Там працює директором будинку культури. На зустрічі представляє Авангардівську селищну об'єднану територіальну громаду. Говорить, участь в проєкті хоче взяти, щоб розробити конкурентноспроможний проєкт, який в подальшому дасть можливість популяризувати свій край та привабити туристів. Ми вирішили до Дня Покрови і Дня Козацтва 14 жовтня провести не просто захід до Дня Козацтва і Покрови, а провести фестиваль, який так і називається «Татарка-фест». Ми хочемо ці всі території, які є якби історичними, привести їх в якийсь благоустрій і навколо цього зробити туристичну карту. Миколаїв – це третє місто, де відбулася презентація проєкту «Культурний розвиток громад». Ми зараз їздимо по Україні, аби сповістити, що до 10 вересня люди мають зареєструватися на участь в цьому проєкті. Надалі, після цих інформаційних зустрічей, вони оформлюють заявку і йдуть додому із домашнім завданням думати над культурними ідеями, над тими ідеями, які вони захочуть реалізувати в проєктах. Кожна громада може і має подати по 3 проєкти. Надалі будуть тренінги і надалі будуть зустрічі з тими, хто вже виграв гранти, хто таким чином вже розвиває культуру, хто вміє писати гранти, хто вміє бюджетувати, хто вміє навчити абсолютно всьому поетапно. Станом на 2 вересня подано 80 заявок на участь в проєкті. Зробити це можна до 10 вересня. Протягом тижня проєкт презентують ще в 2 містах України – в Сумах та Житомирі. До 5 листопада учасники працюватимуть над своїми роботами. Готові роботи зможуть подати на конкурс до Українського культурного фонду тощо. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Нагадаємо, презентація проєкту «Культурний розвиток громад» відбулася у Хмельницькому та Івано-Франківську. І на цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!